Hyundai i30. Карту не я снимав. Пригнали мені на тоніровку. Дотонірувати ці стекла. Вперед не будемо тонірувати. Так, це тонірувати. І задня тонірувати. Зараз ми тщательно вимиваємо, поки ще пленки нема. Підготовлюємо все. Вирізав вже лікало. І на ці дві два стекла, і на цих два стекла. І будемо зараз вимивати губкою. Дуже тщательно всі края, все від мусора, щоб чисті стекла були, щоб нам мінімум було пилі і грязі. На суху відформував, виходить, тут стекло йде, отак іде. Ну, не дуже і просто. Отак іде, досить туди йде, і ще отако завертає отут. Того тут образувалися дутики. Трошки я їх попробую зараз убрати по максимуму. Тут чуть маленький, тут маленький, тут відформовано, чуть-чуть тут є. Тут малесенькі, і от тут ще є. Тут зверху це треба підцивокати. Тут зверху вроді би відформувалось неплохо, дутиків вроді нема. Зараз ще оці маленькі бока на мокру уберу. І лишу його, хай воно собі так побуде. Саме краще приформується. І тоді вже буду мити, верніше вирізати. Вирізати обкантовочку всюди, просвічувати з тої сторони. І буду вимивати з внутрішньої сторони скло, і можна клеїти.
відсвітив з тої сторони і вже обрізав з запасом 5 мм, може десь чуть менше, пленочку за шалкографію. І от ще маленькі такі лишилися. Раз, два. Зверху нічого нема. От тут невеличкий лишився. От зараз ми його попробуємо обрати. І от тут ще з країв лишилися. Чуть-чуть маленькі. Будемо їх ще трошки обирати. Попробуємо. Якщо не оберуться, то будемо пробувати вже наклеєм і тоді їх, коли вони будуть підсихати, оберемо. От ці маленькі дутики треба буде феном підсушити, попробувати їх убрати гарно. А так, мусора зараз я ще витру, але мусора я взагалі не наблюдаю. І тут ще маленький, таке біленьке. Все, тонируйтеся всі, хочете, приїжджайте до мене, я затонірую. Пленка дуже прикольна, 5 років як мінімум не вигорає. Це не проста американка, яку можна просто купити в магазинах чи автобазарі. Заказується під заказ, вона класна американочка. Хороший срок служби в неї. Все. Всім удачки, всім пока, до нового відео.